Боротьба за місто, в якому проведуть Євробачення 2017, розпочато. Про старт заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман. Серед претендентів – Дніпро, Київ, Львів, Одеса та Херсон. Відбір пройде в 4 етапи. На першому – міста повинні підготувати заявки з підписами мерів. У другому етапі їх переглянуть та врахують фінансові можливості міст. Фіналістів оголосять 22 липня. На останньому етапі до 1 серпня оберуть переможця. Найближчим часом наша країна отримає пакет документів з основними умовами проведення конкурсу. Півфінали Євробачення 2017 відбудуться у травні наступного року.